Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, для того, щоб підняти зарплати і пенсії, для того, щоб подолати безробіття в країні, щоб не залежати від кредитів МВФ, потрібно завантажити українські виробничі підприємства наповну, потрібно дати їм замовлення, і вони створять сотні тисяч робочих місць і заплатять мільярди податків до державного бюджету. Чи можливо зробити це, купуючи польські вагони, чи французькі вертольоти, чи білоруські трактори, чи німецькі електрички? Ні, ні і ще раз ні. Політику, яка проводиться нинішньою владою, є абсолютно провальною. Вона веде до бідності, вона веде до залежності від іноземних кредитів, вона веде до втрати віри в майбутнє і перспективи. Через те українці мільйонами виїздять за кордон для того, щоб прогодувати свої родини. Через те українці стають вимушеними емігрантами замість того, щоб жити на власній землі і будувати успіх своєї родини на рідній землі. Команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком пропонує принципово іншу економічну політику. Дати замовлення українським заводам і українським підприємцям. Львівський «Електрон», Запорізька «Моторсіч», Київський «Антонов», Харківський «Турбоатом», Маріупольський «Медкомбінат Ілліча», Кременчуцький «Крюківський вагонобудівний завод», Дніпровський «Інтерпайп» чи Кропивницький «Ельворті». Ці заводи здатні, і сотні таких заводів по всій Україні, здатні виконувати замовлення на кращому світовому рівні. Вони випускають якісну, надійну продукцію по чесній ціні, але вони не мають замовлень. Я щойно повернувся з Львівщини, де відвідав «Електрон». Це перлина української промисловості. Можуть випускати більше 100 тролейбусів, трамваїв, електробусів на рік. Скільки випускають? В 10 разів менше. Чому? Тому що Київ купує польські вагони майже на 2 мільярди гривень. Тому що Львів збирається сьогодні купувати 50 беушних європейських вагонів. Та це ганьба, це неприпустимо. Завантажувати замовленнями українське підприємство. Якомога швидше приймати «Купуй українське, плати українцям», встановлювати мінімальні вимоги щодо локалізації виробництва як в США, як в Європі, економічну перевагу українському виробнику, гарантовані замовлення, податкові преференції, дешеві кредити. Так піднімемо країну з колін. Отже, колеги, переходимо до питань порядку.